І вітаю! Села в нашому краї, де залишається все менше жителів, приваблюють людей із інших регіонів України доступною вартістю житла. Одна така хатина в селі Сокиринці Чемеровецького району, виставлена в інтернеті на продаж за 15 тисяч гривень, сподобалася родині з Львівської області, передусім своєю вартістю. Бо купити окреме від батьків житло в прогресивному карпатському селі люди не подужали. Тож без довгих вагань перебралися на Хмельниччину. Якою ж побачили її нові люди і чи виправдалися їхні надії знайти затишне місце для постійного проживання, ми запитали в теперішніх жителів села Сокиринці. Ці люди довірилися інтернетному оголошенню і фотографіям і купили будинок та садибу, жодного разу не оглянувши своє майбутнє помешкання. Відтак знайшли в Сокиринці глинобитну хату з тріщинами і низькими стелями. Так звані меблі нові господарі одразу ж винесли і спалили. І вже 2 місяці перебувають у стані недалекому від шокового. Є тут з мого року, на рік старший. Далі теж є молоді, але небагато. Старі люди. І хат пусти. То страшно. По через хату. Хати пусті. Населення у Карпатах не так, там немає порожніх хатів. Є, але там не так люди, ви розумієте, там більше населення. Там одне село. Та скільки чоловік нам сказали тут у селі? Ну, так на виборах до виборів то десь чоловік 600. Ну, а в нас у Карпатах в селі скільки їх було? Ну, десь до 5 тисяч. 5 тисяч в селі? Так. Він сам з Карпат, з Львівської області, а я з Закарпатської області. Я з Закарпаття. Угу. То населення в нашому селі, він такого міського типу село. Скільки, Вася? 25 тисяч. Ого, то це що село? Це міського типу. Так. Це вже район цілий, ні? Ну, я кажу, що там десь 2-3 райони такі, як тут, Чемеровці. Треба такі поставити разом, як у нашого одного села. Ну, вам тут нудно не буде? Школа у 2 зміни, діти ходять до школи. Аптека на кожному повороті, супермаркети в магазині, в центрі, 4 церкви в селі. Село дуже велике, а тут ні аптеки. Як ви думаєте, ви тут залишитеся жити? То ще не знати. То ж не скажу, не знаю. Чоловік не хоче. Він не може до цього привикнути. То ви знаєте, як ми сюди приїхали, мала, як зайшла до хати старша, що в школі, то мені душа розривалася. І нею так підкидувала, як подивилася на ту піч, на все, на стіну. І як стала ривати, а та маленька йде до хати, мама, іди до хати, туди в село. То мені аж душа розривалася. Поїхали в район, приїхали з району, з чоловіка, вона там сидить і дивиться. Іде, показують перший західний, у нас є тут показує. І показували наше село в Карпатах, там, де ми жили. І так плаче, каже, мама, я побачила Карпати, наше село, яка красота. Каже, в що ми прийшли, а що ми лишили, в що прийшли. І так плакала, що мені аж недобре було на душі діти. Але працьовиті люди потрохи освоюються. Молодша дочка поки що садок не відвідує, а старшу вже ученицю гарно зустріли в школі. Байдикувати люди не збираються. Чоловік, як і всі його земляки, вміє майструвати. Ось такий різьблений із дерева карниз Василь виготовив за кілька годин. Над цією декоративною поличкою чоловік попрацював дещо довше. І каже, може зробити будь-які дерев'яні речі. Тільки от деревини тут не стільки, як в Карпатах, та й покупців шукати годі. Липа, так. Та у сусідка так. Аж 2 великі липи. Порізати її на доски, бо воно висохло, шухали. А ну мене пусти. Є, отакі зашивки дошки, нумерувати листочки, відбити, відрисувати і різцями щось. Тому годувальник родини знову збирається на заробітки до Польщі, а його жінка, яка довго заробляла на прожиття домашньою випічкою, із цим погоджується. Бо Марина навряд чи займатиметься цим у Сокиринцях. Господиня боїться, що хліб і ватрушки нікому буде купувати. Але не вивідати в господині, яка щодня пекла 40 хлібин та енну кількість булочок, секрети домашньої випічки було б невиправданою помилкою. Тож для нас і для вас пані Марина зголосилася спекти хліб, який можна їсти і у піст, бо він на воді і рослинній олії.
Це ви на водичці місите? Так, я тут місила на сиворотці. Угу, але можна і на воді? А, можна на воді. Ви все на око робите? Так. Ну, тому ж і той рецепт. Наприклад, на 2 літри сиворотки на 4 буханки. Угу. Ну, то буде один хліб, такий гарний, великий. На один хліб такий кусочок бріжжю. Четверту часть. 50 грамів, мабуть, ні? Менше? Так, четверту часть. Три пачки. Так. Дріжджі львівські, я так бачу, так? Так? Хороші львівські самі, так? Так. І отак солю. Ще поточку. Потім чуть-чуть оливи. Тоді хліб. Вкусний. Олія, не жирний, маргарин. Ні. Олія, так? А скажімо, хліб той, і що... цукру чуть-чуть. І цукру трошки. Так. Коли в опарі дріжджі почали активно бродити, господиня додає борошно і довго та ретельно вимішує м'яке тісто. Ну, муки так я даю, щоб воно не дуже туге, а так м'ягенько, щоб місилося. Хліб не дуже довжен бути туго міситися. Ні про які консерванти, новомодні розрихлювачі чи підсилювачі смаку жінка не знає. Рецепт використовує такий, який засвоїла ще в кулінарному училищі. І її хліб довго залишається м'яким. Що? Хліб замесений. Скільки він має стояти? Ну, поки підніметься, потім раз збила, в другий раз збивати, третій раз форми і сажати пекти. Жінка любить свою професію, особливо ж випічку, яка раніше давала їй цілком пристойну копійку. Скільки буханців в день ви випікали, коли от продавали, наприклад, хліб? До 40. У день? Так. То у вас просто підприємство вже було справжнє? Ні, в мене люди, сусіди купляли. Пущили. Ви все одна це робили? Так, з чоловіком помагав мені. Булочки пекла всякі. А зараз ви також будете продавати хліб чи для себе? Чого? Не хочу. Ну, як, наприклад, людина візьме буханку хліба. І на тиждень. Читайте, тут люди всі старі. Не то, що молоді, там дітей багато, булочки купили. А старі буханка хліба в тиждень хати. І смисла нема. А там у селі в нас люди брали. Через день, по через два, по шість, по сім хліб і по вісім. Форми для хліба жінка змащує олією, викладає рідке тісто до половини ємності та ставить у свою улюблену електричну піч. З нею Марина не захотіла розлучатися. Духовка пече не гірше, ніж піч на дровах. Скільки він печеться, цей хліб? 45 минут. І температура яка? Температура 180 градусів. Шкода, що ми не можемо передати вам, наші глядачі, запах із кухні Марини. Аромат свіжого хліба, либо й найкращий запах у світі. Це такий він справді, такий жовтенький якийсь. А буває так, що хліб не вдасться через якусь причину? Буває, що лопне. А буває, дрожджі погані він не. Такий не файно росте, не піднімається. Часто буває так? Ні. А вже щодо смаку, то, скуштувавши хліба, я зрозуміла, чому ця випічка користувалася шаленим попитом. Задля порівняння, господар розрізає і хлібину, замішану на сировиці. Цей хліб із ледве помітною кислинкою та насиченого жовтого кольору. Сироватка ж, бо домашня, масна, взагалі видався мені кулінарним шедевром. І не тільки мені. Трирічній донечці і господарю хліб теж подобається. І сам по собі, із варенням, маслом, молоком чи зі сметаною. З сметаною, булочка або з молоком кисне, або свіже. Тому таке файне. Тобто люди не поправляються? Я 98 кілограмів. Є хліб. Як поїхав в Польщу, приїхав, може, мав 60. Не знаю. Прийшла була до кума, до своєї гості. Зайшла.
Вона мислила на пиріжки. А в них завжди получалися такі файні, вкусні, пишні пиріжки. Вона сама з собою тісто місить і балакає. Я питаюся, чого ти з нею з тістом, з ким ти балакаєш у хаті? Каже, до тіста. Якщо до тіста балакати з душою, то тісто файне і пиріжки вкусні. Ви вірите в це? Чисто правда. То я вдома прийшла, місила пиріжки. Теж нічого не вийшло. Вроді би і балакала, нічого. А потім то треба з душою підійти до тіста, і тісто все виходить. І то чиста правда. Усім новим родинам в селі раді, тим паче таким працьовитим, як ця. Залишається тільки надіятися, що й ці люди оговтаються від стресу, і в Сокирівцях їм не так сподобається, що вони залишаться тут жити назавжди. На цьому бувайте. До наступної зустрічі.